Всім привіт! З вами Олег і це сьомий, останній в цьому році промпульс. Чому треба налаштовувати стандартні способи доставки? І що це взагалі таке? Коли буде чекбокс на промі? Де можна слідкувати за рухом посилок від всіх логістів? Коли будуть нагороди для топ-продавців? Та інше. Ми оновили зовнішній вигляд сторінки «Способи доставки у кабінеті». Вона стала зручнішою та зрозумілішою, але це не головне. Тепер способи доставки поділяються на стандартні, які можна налаштувати в додатку в маркеті, та способи доставки для сайту. Це ті способи, які ви створюєте самостійно. Змінився тільки вигляд сторінки. Всі ваші налаштування збереглися. Ми робимо це для того, щоб вам було зручніше налаштовувати доставки, а покупець не губився під час замовлення, вибираючи серед 4 Укрпошт, 3 нових пошт тощо. З 13 грудня у каталозі ми почнемо показувати покупцям тільки стандартні способи доставки та один власний. Тож, вам потрібно вирішити, який власний спосіб доставки ви надасте покупцям при замовленні в каталозі. І про всяк випадок – перевірити налаштування на сторінці способів доставки. На сайтах все залишиться, як є зараз. Ці налаштовані стандартні та власні способи, а також особливі умови доставки. Для того, щоб підписатись на наш канал, жодних особливих умов немає. Просто натисніть «Підписатись» і на дзвіночок натисніть. За бажання, звісно. Як часто покупці питають у вас, де моя посилка, а ви не знаєте, що відповісти? Знаю, що часто. Тепер ви можете сміливо відправляти їх на пром, а саме в кабінет покупця ось сюди, або на саму сторінку відстеження посилок ось сюди. На цій сторінці покупці можуть слідкувати за статусом посилок, які прямують до них. Все, що потрібно зробити, це ввести номер телефону покупця, який він вказав при замовленні. Відстеження синхронізується з усіма логістичними компаніями. Розетка, Нова Пошта, Укрпошта та Містпошта. За умови, що в замовленні додана електронна накладна. Тож, не забувайте додавати накладні до замовлень та розповідайте покупцям про зручний спосіб відстеження статусу посилок на промі. Податковий законопроект 8401. Думаю, ви про нього чули. Він має багато пунктів, але от що основне. Для ФОП першої та другої групи скасовується можливість не сплачувати єдиний податок. Скасування пільгового єдиного податку – 2%. Відновлення податкових перевірок. Повернення штрафних санкцій щодо порушення роботи з ПРРО, тобто за невидачу чеків. ПРРО застосовується, тобто треба видавати чек при розрахунках готівкою через посттермінали, онлайн-оплатою, промоплата, лікпей, вейфопей, портмоне тощо. ПРРО не застосовується при переказі з розрахункового рахунку на розрахунковий рахунок, перерахування через касу банку, через ПТКС банку, простіше кажучи, термінал, готівкою чи карткою. Ми хочемо, щоб вам було зручно видавати чеки на промі. Тому в грудні можна буде видавати чеки не тільки за допомогою вчасно каси, а й за допомогою чекбокс. Так само, як і у вчасно касі, за допомогою чекбокс ви зможете видавати чеки за кожним замовленням вибірково. Або для всіх замовлень автоматично, а також відправляти чеки до податкової. Про запуск додатку ми сповістимо окремо, тож слідкуйте за оновленнями в кабінеті. Ми продовжуємо покращувати імпорт. Додали поля опису груп при імпорті у форматі XLS. Тепер ви можете імпортувати опис груп, які знаходяться вище та нижче товарів. Завантажувати можна як українськомовну версію, так і російськомовну. Деталі в довідці. Ми дуже віримо в те, що цього року ситуація з обстрілами енергетичної інфраструктури буде краще, ніж минулого. І що не доведеться по декілька днів бути без комп'ютера та інтернета. Але все можливо. Тому поділимося лайфхаком. Додаток «Кабінет продавця Prom.ua».
Встановіть його на свій телефон та переглядайте статистику по магазину та ProSale. Обробляйте та створюйте замовлення. Формуйте експрес-накладні. Переглядайте список покупців. Редагуйте товари та створюйте нові та багато іншого. Якщо у вас вже є додаток, то будь ласка, перевірте, чи увімкнені у вас повіщення від промо. Бо в них ми відправляємо тільки важливу інформацію. А отримують її не всі, бо отримання сповіщень вимкнене. От як їх включити для телефону на Android. А ось так для телефону на iOS. Як між собою пов'язані речі для ляльок, мавпа, пром та Facebook? Дуже просто, бо у підприємницькому житті і не таке буває. Розповідати довго, тому приєднуйтеся до спільноти за посиланням в описі і читайте самі. І звісно, робіть дописи, якщо є про що розповісти, або що запитати у колег. А ще ми там проводимо розіграші з дуже простими умовами. До речі, скоро великий новорічний розіграш. При вступі не забудьте вказати ID компанії. А якщо вас таке не цікавить, а почитати щось хочеться, то ласкаво просимо на Справа.ua. Це журнал для інтернет-підприємців України. Кейси, історії успіху, інструкції, як продавати більше, як закохати в себе покупців і щоб взагалі краще продавати. Все це і багато іншого на Справа.ua. І ще, що об'єднує 20, 21, 22 та 23 роки? Правильно, премія «E-commerce краще». В кінці року очікуйте нагороди для топових підприємців. Як отримаєте? Викладайте у соцмережі, як минулого року, бо ми тішимося, коли тішитеся ви. На цьому все. Бережіть себе, па-па!